Отже, сталася ядерна атака. Не питайте мене, чому і як. Просто знайте, що прилетіла велика бомба. Відеоролик, який розповідає американцям, як пережити ядерний удар, опублікував департамент з надзвичайних ситуацій Нью-Йорка. Жителям мегаполіса рекомендують негайно зайти всередину будівлі, зняти і утилізувати забруднений радіоактивним пилом одяг, не виходити на двір і чекати подальших інструкцій від влади. Я твердо вірю в те, що ліпше перестрахуватися, ніж потім шкодувати. Знімаю капелюха перед управлінням з надзвичайних ситуацій. Це відбулося одразу після атак в Україні, і рятувальники пішли на випередження, щоб сказати: будьмо готові. Через кілька тижнів після публікації відеоінструкції у Нью-Йорку знову обговорюють ядерну загрозу. В штаб-квартирі ООН розпочалася 10-та конференція країн, які підписали договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Генсекретар організації з подіуму головної зали засідань заявив, що світ зіштовхнувся з ядерною небезпекою, небаченою з часів Холодної війни. Досі нам надзвичайно щастило, але успіх – це не стратегія і не захист від геополітичної напруги, яка переростає в ядерний конфлікт. Сьогодні людство перебуває на відстані одного прорахунку від ядерного знищення. До ядерного клубу, така неофіційна назва групи країн, що володіють ядерною зброєю, входять 8 держав: Росія, США, Китай, Франція, Велика Британія, Пакистан, Індія і Північна Корея. Власні боєголовки, ймовірно, має і Ізраїль. І всі вони наразі активно модернізують свої арсенали, попереджають експерти Стокгольмського міжнародного інституту досліджень проблем світу у своєму щорічному звіті. І Росія, і США мають масштабні та дорогі програми з заміни та модернізації своїх ядерних боєголовок. Китай в процесі значної модернізації та розширення ядерного арсеналу, який, здається, охоплює будівництво понад 300 нових ракетних шахт. Індія та Пакистан, схоже, також збільшують свої запаси ядерної зброї, тоді як 2021 року Велика Британія оголосила про намір збільшити свої ядерні запаси. За даними інституту, у світі нині нараховується 9440 ядерних боєголовок, майже половина з них у власності РФ. Від ручних пропагандистів і до самого Путіна Москва на постійній основі проводить залякування світу своїм ядерним арсеналом. Защиту будемо забезпечувати твердо і всіми средствами. Ключове здесь – це можливості воєнно-морського флоту. Он способен молниеносно ответить всем, кто решит посягнуть на наш суверенитет и свободу. И не должно быть никакой иллюзии у Запада, что ядерное оружие будет применено в соответствии с концепцией и стратегией Российской Федерации. Зустріч представників ядерного клубу відкладалася останні кілька років на тлі пандемії. Врешті, зібравшись в Нью-Йорку, США, Франція та Велика Британія дорікнули Кремлю, що він використовує, цитую, «безпідставну ядерну риторику». Ми вирішили діяти стримано та уникати дій, які могли б ненавмисно посилити ядерну напруженість. Наприклад, відмовились від раніше запланованих випробувань міжконтинентальних балістичних ракет і не підвищували стан готовності наших ядерних сил у відповідь на бряцання зброєю Росії. Вона не лише порушила Будапештський меморандум, а й вперше в історії перетворила цивільні ядерні об'єкти на військові. Адже під контролем російських окупаційних військ залишається найбільша у Європі Запорізька АЕС. Світ став свідком того, як ядерний тероризм, спонсорований державою, що володіє ядерною зброєю, в реальності зростає. Потрібні рішучі спільні дії, щоб запобігти ядерній катастрофі глобального масштабу. На сайті Кремля з'явилося повідомлення до учасників конференції. За словами Путіна, в ядерній війні не може бути переможців, отож її не варто починати. Довести це не словом, а ділом, закликають у Вашингтоні. Через 4 роки завершується строк дії договору про скорочення стратегічних наступальних озброєнь, підписаний між Росією та Сполученими Штатами 2010 року. Президент Байден заявив, що його адміністрація готова до роботи над новим документом. Моя адміністрація готова до оперативних переговорів щодо нової структури контролю над озброєннями, котра замінить попередній договір. Але для переговорів потрібен партнер, готовий проявити добру волю. А жорстока та неспровокована агресія Росії в Україні зруйнувала мир у Європі і зазіхнула на фундаментальні принципи міжнародного порядку. У
Утім, ядерна загроза надходить не лише від РФ. Днями про готовність використати боєголовки у конфлікті з Вашингтоном і Сеулом заявив північнокорейський лідер Кім Чен Ын. Катастрофічних наслідків матиме навіть застосування кількох малих бомб, кажуть представники міжнародної кампанії за заборону ядерної зброї. Ця мала тактична ядерна зброя, яку розробляють багато ядерних держав, є надзвичайно небезпечною. Вони називають її більш придатною для використання. Але ми маємо пам'ятати, що найменша російська мала тактична ядерна зброя такого ж розміру, як бомба, що впала в Хіросімі. А вона вбила понад 140 тисяч людей. Тим часом науковці спрогнозували, що ж буде у разі початку повномасштабної ядерної війни. За їхніми розрахунками, вогняні бурі заблокують сонце та спровокують малий льодовиковий період, який триватиме тисячі років. Це призведе до неврожаю, голоду і смерті мільйонів людей. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».